не прямого підкупу виборців. Загалом за час виборчої кампанії Оповію зафіксовано 56 можливих дій з ознаками порушення і направлено відповідні звернення до органів Нацполіції. Якщо ми говоримо про найбільш цікаві випадки, то власне це є Полтава, де кілька кандидатів в міські голови та партії застосовували розіграш, застосовували роздачу їжі, що заборонено статтею 57 Виборчого кодексу України. Це, зокрема, кришки, це каша, цукерки, це і тому подібне. З усіх цих зафіксованих випадків направлено також звернення до Нацполіції. 29 вересня був останній день реєстрації, коли ТВК, Територіальні виборчі комісії, реєстрували кандидатів та партії на вибори. І, власне, по Полтавській області зафіксовано кілька відмов, які далі вилилися в судові справи. Зокрема, в Полтавському районі, Кременчуцькому районі це відмови в реєстрації ОПЗЖ, які далі подали на суд, до суд. В місті Кременчук це відмова в реєстрації партії «Європейська солідарність», яку після апеляційного суду була зареєстрована. Тим не менш, з списку 42 людей було зареєстровано лише 24, в тому числі через те, що інші подані кандидати написали заяви про відмову бути зареєстрованими. В п'ятницю, 23.59, наступає останній момент, коли можна агітувати. Субота у нас день тиші, день, коли відбувається заборона на будь-яку агітацію, тому ми звертаємось до кандидатів, до партій з закликом не агітувати в цей період, познімати власне всю агітаційну продукцію. І в неділю власне розпочинається з 8-ї години період голосування, період, коли громадяни приходять на дільниці і обирають свої партії. Оскільки це місцеві вибори, ми матимемо аж 4 бюлетені, а в місті Полтава аж 5 бюлетенів. І також нововведення – це можливість проголосувати за конкретного кандидата від округу. В зв'язку з цим Опора передбачає, що можливий довший підрахунок голосів, в тому числі на ДВК і на ТВК, їхнє прийняття. Ми, власне, будемо спостерігати на вибірки дільниць по області, на ДВК, день голосування, і також на частині ТВК за перебігом прийняття бюлетенів. Щодо неділі, також хочу наголосити, що оскільки зараз відбуваються такі складні часи, карантинні заходи, відповідно, на дільницях мають підтримуватися цих заходів, це і самі члени комісії, і спостерігачі, і, власне, громадяни, які приходять на дільницю.